У першу неділю жовтня вчителі всієї країни святкують своє професійне свято. Всього на Чернігівщині 17,5 тисяч педагогічних і науково-педагогічних працівників. Освіта має жіноче обличчя. В цій сфері працює близько 86% викладачів прекрасної статі. Більше педагогів-чоловіків працює у вишах і зовсім мало у дошкільній освіті. Зараз, знаєте, можливо, чоловіки йдуть більш на такі прикладні спеціальності, комп'ютерна техніка, там, і йдуть, шукають якісь інші роботи. Уже почалось потрошечку підняття заробітної плати, і, до речі, чоловіки вже підчались. Уже молоді фахівці починають, ну, кінці-кінців повинен бути, професія педагога має бути престижною. Пишається своєю роботою і вчитель хімії Городнянської школи Олена Аліменко. Дитяча мрія Олени згодом переросла в улюблену професію. 25 років вона навчає сама і навчається у школярів. Я вирішила, що моє місце в школі ще тоді, коли сама була ученицею, тому що була активним учасником шкільного самоврядування. І тоді зрозуміла, що це моє. І тому після університету, коли відпрацювала за розподіленням на заводі, я прийшла в школу. І 25 років я вже там знаходжусь. На її думку, з дітьми цікаво і зовсім не важко працювати. Я ні разу не пожалкувала. Діти завжди цікаві, завжди нові, завжди різні. Це нас заставляє теж тримати себе в тонусі, розвиватися. І я думаю, що якщо щиро любиш дітей, щиро хвилюєшся за їхню долю, за те, щоб вони реалізувалися в житті, то завжди буде цікаво, завжди знайдеш спільну мову з дітьми і завжди достукаєшся до їхніх сердець. Зазначимо, цього року школярі області вибороли 36 дипломів у всеукраїнських олімпіадах, захистили 25 науково-дослідних робіт Малої академії наук, мають 14 дипломів міжнародного рівня. 9 кращих учнів Чернігівщини удостоєні стипендії президента України, 1 стипендії Кабінету міністрів. Це цифри, за якими стоїть наполеглива праця педагогів.